Як зараз пригадую той час, ще тоді щасливого дитинства, коли були живі батько і мати, і Яріс, хоч у бідній, але дружній сім'ї. Зійшла перша зіронька. За столом вечерять батько, мати, дід, брати і сестри. Тільки моя люба сестра Катерина вечеряє. Стоїть біля тину, виглядає мене. На залізні стовпи дивитись, що небо підбирають. Дід, а що це таке? Ото чуманський шлях. Дивно, що й на небі шляхи. Тільки хто ж ходив? Невже чумаки? Ото їдуть, їдуть межами. На око саме й степна тишина. І ковела шелесть. Глянуть на зорі, ото їм і дорога. А чого він чорний? Того, що чуваки чорні. А кого він чорний? Що страшний? Та годі вже, пізно, спати пора. Катре, поможи покласти дітей спати. Шкода, що дід не доказав. Кажуть люди, що година щаслива, коли бачиш сонце, світ і дітей перед собою. Та коли ж бачиш отих дітей, ростуть, як бур'ян, ні їх наготувати, ні приголубити. А час, як птах летить. Чогось наша Катруся чудна якась стала. То задумається і ходить, нічого не помічаючи. А то раптом весела робиться. Вечіці раптом горять. Засміється, вода з потоки засунить. Певно, сватів скоро ждати. Скоро село облетіла звістка, що до Катрі Шевченкової свати збираються із зеленої діброви від Антіна Красіцького. Ото було, пригадую, весілля. Бували в селі і багатші весілля, де всього багато. Питва, їжі, а веселості немає. А тут було дечого, як говориться, у натрусочку, а дечого й зовсім не було. А от дивись, і люди погуляли в охоту, і сім'ї честь. Катрю, тут! Добрий вечір! Та який же там вечір, коли ще Божий день на дворі? Чи чуєте? Добрий вечір, кажу, пустіть переночувати. Ідіть, ідіть собі далі. Вон там коло церкви школа є. Там і переночуєте, а той під кліцем, тепер же літо. Навіщо батько таке говорить? Ну яке ж тепер літо, коли Різдво щойно минуло? Та пустіть, пожалуйста, хіба ж тепер вина? Ми цей двір постояли і давно знаємо, коли не їдемо, все тут ночуємо. Та може ви злодії якісь? Може ви хочете нас коней покрасти? Ой, як ви за свої коні боїтеся, у вас їх багато. Хоч половиною крадемо, та однаково ще до гибелі застанеться. А ви у нас билети візьміть, поки ми переночуємо, нехай у вас билети будуть. Ну та йдіть собі далі. А ви що? Ходімте й ви до хати. Оце, слава Богу, хоч до вашої хати потрапив. А то ж прямо кощ пропадає. Одно, що з дороги збилися, та ще ніхто до хати не пускав. Мабуть, ви люди дуже гарні, що вас ніхто до хати не хоче пускати. Кланяємося вам, свате, хлібом сіллю. За хліб, за сіль, спасибі. Проходьте, сідайте у нас. Сідати то сідати, та тільки ніколи. У нашого хазяїна забігла десь тиниця череди. Так ми за нею ходимо. І де тільки вона нас не виведе, аж оце на вашу вулицю прибігла. А потім, посліду видно, обігла тричі у вашого двору, а двору що тільки? От тут ми й до мене її взяли. Так, так і так. Гарний хазяїн, нічого сказати. Мабуть, він летаще, яке або п'яниця, що від нього худоба тікає. Та він сказати не п'яниця, а тільки молодий та завзятий.
Вже на вулиці кажуть, на ньому кілька поламали. Добрий хазяїн, добрий. Дивись, на старі всі хазяйнувати не зможе, коли його так побито. Він іще на старості такого повиробляє, що люди дивуватимуться. За очі чоловіка можна і судити. А от краще, ми вам його і покажемо. А ну, Антон, де йти до мене? А ну, пройдись лише, Антоне, щоб люди бачили. Чи не горбатий, чи не сліпий, чи не кривий. Дивіться, свати. Дивіться і ви, свато. Дивися й ти, дівко, бо не намі з ним жити. Ну що, бачили нашого парубка? Правда, що хоч куди молодець? І не п'яниця, чесного роду, доброго заводу. Тепер уже викажіть своє слово. Ходімо, говорить, прийти його робити. Ну що там, дівко, рушники є? Та вона, мабуть, і не наткала. Вона в нас не хазяйка, любить довго поспати, пилешкатись. А як і прокинеться раптом, то й все одно надолужить. То вмив банячком, то вбув банячком. Молода вона ще, не хотів її за цей год віддавати. А по правді сказати, і весілля ні за що відбути. Ой, це ви свату вже таке завели, що вас і до вечора не переслухають. Тут випить хочеться, аж шкіра болить, а вони завели. Кажіть ділом, чи віддасте, чи нехай ще піддасте. Та хто знає, треба ще дівки ще запитати як. Ну що кажеш, чи згодна ти йти за мною за цього молодця? Я не знаю, я ж батько і мати. Та я нічого. А ти як стара? Та я ще ж, ти ж цьому дому голова, твоя і воля. Моя то моя, але ж будь ти має сказати своє слово. Чи може ви з дочкою не наготовили нічого? Ти мені огинайтесь і складайте на мене. Та ні, у нас усе готово. Ну що, дочка, неси. Спасибі ж вам, батько і мати, що ви свою дитину добра вчили. Ба, яких гарних рушників надбали. Ну, слава Богу, слава Богу. Тепер же ж треба замочити рушники. А то ж як поросихаються, дочинку зіскакують. Що ми тоді будемо робити? Та ще й у дорозі. Проходьте, сідайте. Що є, поїмо. Що дадуть, поп'ємо. Та й побалакаємо дещо. А ти, Катря, тим часом не гуляй. Корці меду наливай. Та гостям піднеси хліба й солі. Проси з привітом і з ласкою. Ми вам такої халепи наговорили, що боїмося, щоб ви нас не потруїли. Призволяйтеся самі. А ви, діти, підійте покличте сусідів на першу чергу. Я ж до дідуся насамперед. І мені за Катрію хочеться побігти. Але ж і тут такі цікаві речі. Шкода прогадити. Ну, дай же Боже нашим молодим і здружитися, і на світі нажитися, і дітей ждати, дай побарувати. Дай Боже, щоб усе було Боже. Щоб оця пара та щаслива була, і щоб до самої старості одного одним тішилось. Дякуємо, дякуємо. Нехай їм Бог дає, як сам знає і відає. Нехай їм Бог помагає. Як гарно починається, щоб так і закінчилось. Веселенько та тихенько. Проходьте. Спасибі вам, сусіди, ще і нас не забули. Хай же Бог помагає вам і вашим дітям. А ми краще заспіваємо, молодих ми звеличаємо. Та нема ж того Микити, а без Микити вулиці закриті. Соловею саду дяда дьом, канареєчка, личка чина, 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 личка цюба, цюрюба, брала вулиці мера. Та нема ж того Івана, а без Івана вулиця погана. Соловей в саду дяда дьом, канареєчка, личка чина, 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 ч
ми вам краще затанцюємо!